Не покидає ворог намірів оточити і Авдіївку. Більше про оперативну ситуацію там і питання мобілізації обговоримо з Дмитром Лазуткіним, начальником служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Дмитрі, я вас вітаю в нашому ефірі. Моє вітання. Пане Дмитре, тож перш за все, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку. Як зараз там діють росіяни? Розкажіть нам, будь ласка. Зараз вони атакують невеликими групами, десь до відділення, іноді за підтримки артилерії та мінометів 120-х. Подекуди застосовується і броньована техніка, але після того, як розбили їхню колону з 10 БМП третіх і кількох танків, все-таки вони в такій кількості вже не застосовують броньовану техніку кілька днів. Тому це переважно піхотні групи, 114-та мотострілецька бригада, яка сформована з мешканців окупованої частини Донецької області, якраз поблизу Степового працює ще одна бригада там з Сибіру, 15-та бригада гвардійська мотострілецька тисне на Авдіївський коксохімічний завод, який тримають наші оборонці, і там біля паркану і знищують доволі велику кількість окупантів. Взагалі їхні втрати і надалі значно перевищують наші, тобто вони там зазнають дійсно шалених втрат, але продовжують намагатися принаймні виконати свою задачу, обійти, оточити Авдіївку. Пане Дмитре, зараз ми в студії будемо обговорювати дуже важливу тему з експертами. Це питання мобілізації от нового законопроекту. Яка ваша точка зору? Наскільки вона нині необхідна, ця мобілізація? Ну, потрібно поповнення військам, тому що люди втомлюються, тому що дуже важко і навіть психологічно дуже важко. Окрім того, є ще хвороби, є ще поранення, тобто об'єктивні чинники, санітарні втрати в тому числі. Тому ну, люди потрібні і на передовій, і в підрозділах, які є допоміжними, тиловими. Тому, вочевидь, мобілізація має якось посилюватися, а яким же чином мотивувати людей, яким чином заохочувати, тут треба застосовувати різні методи, і мені здається, люди мають відчувати мотивацію. Мені в цьому сенсі подобається програма, яка пов'язана з рекрутингом передусім, коли людина сама може обирати спеціальність, коли людина сама може обирати те, що їй ближче, свій фах, свої знання, свій хист, свій талант застосовувати в лавах Збройних сил України. Мені здається, це класно. Яким чином це працюватиме, наскільки ефективно все-таки, бо тут, я думаю, що будуть певні проблеми виникати і по ходу. Але хочеться, щоб це працювало саме так. Саме так. Щоб поменше було примусу, побільше мотивації. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.